Свою першу прес-конференцію після скандальної сесії з імпічментом Сергій Одарич провів у гарному настрої. Я дуже вдячний Віктору Івановичу Горкуну, що він вольовим своїм рішенням з допомогою приватної охоронної компанії дав можливість мені кілька днів, уже останніх, не думати про каналізації, про газони, про фонтани, ямки на дорогах і так далі, і так далі. Сьогодні, розповів Одарич, він і його команда збираються відстоювати свою правоту у судах. Уже є позов до Соснівського райсуду. Залучає до справи і досвідчених адвокатів. Я формую таку групу адвокатів для того, щоб, можливо, постаратися раз назавжди поставити крапку в цих питаннях, щоб, можливо, в інших містах і в інші часи не виникала спокуса проводити таку політичну розправу з міськими головами. Доки Феміда буде робити розбір польотів, Одарич піде у народ. Каже, буде звітувати за рік минулий. Ну, після свят я так само проведу серію зустрічей, традиційну серію зустрічей в мікрорайонах, де прозвітую за роботу у 2012 році і так само буду з громадою обговорювати ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, в місті які виходи. Нині, розповів Сергій Одарич, його команда активно працює над захистом місцевого самоврядування в Черкасах. Формують осередки спротиву, осередки захисту. Не виключає Одарич і розпуску міськради. Якщо міська рада буде продовжувати порушення закону, так як вона порушила закон при достроковому припиненні повноважень міського голови, якщо вона буде далі намагатися порушувати закон, зокрема там змінювати заступників міського голови без подання міського голови, змінювати секретаря міської ради без подання міської ради, то ми будемо домагатися розпуску міської ради і проведення перевиборів. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка Новини.